Гриби – один із звичних елементів раціону людей по всьому світі. Це одне з небагатьох природних і веганських джерел вітаміну D, і вони містять тип розчинно-клітковини, що називається бета-глюкан, який корисний для серця. Гриби мають мало калорій, але багато поживних речовин. У них є калій, селен, вітамін B12. Величезну користь надають гриби-лисички. Вони є природним антибіотиком завдяки вмісту в них величезних доз вітаміну А і вітаміну Б, селену і цинку. Гриби-лисички дуже корисні при цукровому діабеті. Великий плюс грибів – те, що з них можна приготувати багато смачних і корисних страв, таких як суп і пюре, жульєн, грибні оладки, котлети, гриби у конвертиках та багато салатів. Не секрет, що деякі лісові гриби можуть бути отруйними і небезпечними для життя. У нашому регіоні є близько 10-15 видів їстівних грибів. На території України зареєстровано до 80 видів отруйних грибів, однак найчастіше отруєння спричиняють 20-25 їх видів. Найнебезпечнішими серед отруйних грибів є ті, що містять отруту уповільненої дії. До них належать мухомор зелений, білий, смердючий, а також павутинок жовто-гарячо-червоний. Найтяжчим є отруєння блідою поганкою, яке часто призводить до смерті. Отруєння грибами можуть проявитися як через 30 хвилин після споживання, так і протягом кількох днів, і ознаками є нудота, різкий біль в животі, діарея, запаморочення, зниження пульсу, задуха, відтік крові від кінцівок, марення, поява галюцинацій. Перша допомога у разі отруєння грибами. Терміново телефонуйте до швидкої, загальний номер 103. Промити желудок простою водою, дотримуйтеся постільного режиму. Пийте багато рідини, наприклад, воду, підсолену воду чи прохолодний чай. Це допоможе відновити водно-сольовий баланс та вивести токсини. Прийміть сорбенти.